Робота з логопедом, психологом та реабілітологом, а також творчі заняття, які допоможуть краще інтегруватися у життя суспільства. У Чернівцях відкрили ще один центр для дітей та молоді з ментальною інвалідністю. Тож, що приготували для вихованців, розповідаємо далі. Пані Ганна – мати вихованця центру для дітей та молоді з ментальною інвалідністю, який працює на базі «Карітас» Чернівці. Майже 5 років її син відвідує центр та вже має значні успіхи. Це, по-перше, спілкування своїми однолітками, це дуже важливо. Дитина стала комунікабельніша, його почало цікавити інші сфери життя, не тільки побут домашній, коли він був вдома, і деякі галузі науки, техніки. Дуже цікаво, що є спортивні заняття, де також можна поправити своє здоров'я. І ось 12 квітня розпочав свою роботу ще один центр для дітей та молоді з ментальною інвалідністю, який розширить можливості соціалізації особливих вихованців. Нашою такою основою служіння це є діти з інвалідністю. Ми починали з цього. І ми бачимо, що є велика кількість дітей з інвалідністю, де ми не могли охопити. Наш центр перший мав десь до 18-19 дітей. І це невеличке приміщення, ми розділяли, тому що там був наш і офіс, і центр по праці дітьми з кризових ситуацій. І це було дуже мало, а потреби були великі. Керівниця центру вважає відкриття ще однієї локації для роботи з дітьми та молоді з інвалідністю дуже важливим, адже це допоможе більшій кількості вихованців, які мають певні труднощі у спілкуванні, розвиватися та краще влитися у суспільство. Нам потрібен розвиток завжди, на всіх етапах нашого життя. Нам потрібне спілкування з друзями, нам потрібен якийсь культурний розвиток, емоційний, фізичний. І все це мають отримувати всі люди, незалежно від їхніх нозологій. Молодь з інвалідністю, саме з ментальними особливостями, мають його отримувати, мабуть, вдвічі більше. З вихованцями працюватимуть психолог, логопед та реабілітолог, як індивідуально, так і за допомогою групової терапії. Окрім того, діти та молодь зможуть розвивати свої творчі навички та інтегруватися у суспільство. Для наших друзів буде творчість, будуть виготовлення свічок, виготовлення мила, ручної роботи, щось креативне, буде випічка і шиття. Це всі навички, яких ми можемо їх навчити в такому творчому ключі, але це всі навички, які їм згодяться в своєму дорослому житті. А самі ж відвідувачі центру дуже тепло відгукуються про свої заняття та вдячні фахівцям за їх роботу. Я навчаюсь шити дівчатам плаття на весілля. І ще хочу бути офіціантом. Мені в Карітасі дуже подобається. Тут дуже класно, тут дуже зручно. Мене всі люблять. Я всіх дуже люблю. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.